Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні 22 травня, у середу я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, я дякую, що ви тут. Ми в продовження вже дивимося на сьогоднішній день. В першій частині розібрали стан речей на лінії бойового зіткнення. Подивилися на міжнародну активність, на активність, пов'язану з економікою України, і приїздом на Лени Бербок, і певні інтерв'ю, які давав напередодні президент Зеленський. Ну і певна обструкція, в тому числі по світовому співтовариству, рішення Сполучених Штатів і там деяких західних країн, які постачають нам зброю, ну, в контексті заборони бити нею по типу материнській території Російської Федерації. Ну, звичайно, це несе за собою складнощі, проблеми, про які, власне, президент Зеленський і говорив. І тут от на тлі якраз початку того, що називається саміт миру, ну, і, звичайно, щоб підняти своє реноме в плані потужності, ми такі страшні, Путін розпочав ядерні навчання. Ми теж про це вже встигли поговорити, но президент Зеленський в контексті практичності цих навчань, ну, в плані того, щоб потім в бойовому варіанті застосовувати навички, які там, не знаю, будуть надані цим військовим, прямо сказав, що Путін ірраціональний, але він дуже трясеться на своїм життям, тікаючи про те, що Путін має певні, не просто, напевно, навтяки, а конкретні вказання на те, що якщо буде застосована там тактична навіть ядерна зброя, капець йому настане. От, що він може розстатися із життям. Та й, в принципі, Захід, от Інститут дослідження війни, прямо каже, що Кремль приурочує брязкання ядерної зброї до важливих політичних дискусій на Заході. Ну, стосовно подальшої долі війни і подальшої долі самої Російської Федерації в світовому конструктиві. Військові аналітики зауважили, що відомий, наприклад, там один з російських блогерів, який навіть нагороджений Кремлем, типу дуже близький, прямо пов'язав російські ядерні навчання із спробами Кремля вплинути на прийняття рішень на Заході. Ну, зокрема, з нещодавними дискусіями щодо дозволу використання західної зброї для ураження військових цілей в Росії. Ну, типу, полетить зброя в Росію, ну, значить, ну, ці ракети. Ну, значить, ми запульнемо ядерну ракету по території тієї країни, яка дала цю зброю, яка в результаті прилетіла по території Росії. Це підтверджує оцінку Інституту дослідження війни, що російські випробування є частиною кампанії Кремля з рефлексивного контролю. Тобто Росія часто використовує ядерне брязкання, аби вплинути на тих, хто приймає рішення на Заході. Ну і от експерти оцінюють, що політика США і Заходу, яка обмежує здатність України завдавати ударів по військових цілях в Росії, серйозно підриває, насправді, здатність України захистити себе від нинішніх російських наступальних дій, операції на півночі Харківської області, от Сумщина, да, там таке угрупування Курськ готується до входу. І ми знаємо, де вони є, ми знаємо, як накопичується, а вдарити не можемо. А вдарити не можемо. І в будь-якій іншій зоні вздовж кордону, де російські війська можуть вирішити провести наступальні операції в майбутньому. От про що ми і кажемо. Ну і, до речі, стосовно цих пересторог росіян, не знаю, наскільки вони будуть серйозними, ну, очевидно, ті, хто започатковує процес саміту миру, знають це більш докладно, ніж ми на сьогоднішній день. І не сумніваюся, що така, ну, активність і бажання якраз, ну, перших номерів світової політики прибути туди, ну, якби виглядає перспективно. І от президент Зеленський доповів, що є там обставини, нюанси з цим самітом. Звичайно, підтверджую, що Росія туди не запрошена на цей етап, але в майбутньому не виключається. І сказав, до речі, коли Росію безпосередньо залучать до переговорного процесу, тобто обставини, умови, він спілкувався з агенцією Reuters і сказав так, що Україна не хоче запрошувати Росію на саміт миру у Швейцарії, аби вона не могла зірвати процес, чи не змогла зірвати процес. Звичайно, що це тема номер один і завдання номер один будь-якого представника сучасної путінської дипломатії. Але президент зазначив Зеленський, що агресора залучить до переговорного процесу через посередників вже на наступному етапі. Не буде прямих контактів, не буде прямих перемовин. От треба так от бачити цей концепт і цей контекст. Ще дуже важливо, щоб Китай все ж таки був на цій конференції. І тоді буде узагальнене рішення, яке будуть впроваджувати вже через мозок, чи що там лишилось в того Путіна, чи того, хто схожий на Путіна. Президент Зеленський знову пояснив, що Росія буде наполягати на такому плані закінчення війни, який був ультиматумом, ми ж знаємо, там стан речей на сьогодні, і оце все брязкання, і намагання там ще шапками кинути вперед, типу помідори, ще якусь територію загарбати, і там, типу, зафіксуватися. І ми це бачили не один раз.
Президент Зеленський каже, що головною ціллю саміту є формування спільної позиції по трьох ключових питаннях. Ну, очевидно, що там недоторканність кордонів, Організація Об'єднаних Націй, це взагалі навіть не обговорюється. Ну, це важливо. Вільне судноплавство, ядерна енергетична безпека і обмін полоненими, і повернення незаконно депортованих дітей. Це, в принципі, там, де можуть всі зійтися, і ці три пункти, якщо всі країни підтримують і далі розроблять технічний покроковий план, його презентують на різних майданчиках, представники різних країн будуть спілкуватися з представниками Росії, а тоді вже Росії доведеться відповідати більшості світу. Хоча, ну, Росії, поки там живий Путін, мені здається, обережно. Я не хочу применшувати значення, ще раз кажу, можливо, ми чогось не знаємо, але Путіну здається плювати на все це, аж до того, що от і Білорусь там щось там намагається щось там рухатися, та, і Григорич показує свою силу. Ну, сміятися, звичайно, і над цим можна, але треба серйозно ставитися. От поляки навіть хочуть затопити деякі ділянки кордону з Росією і Білорусю. От просто взяти і затопити, щоб там не було ніякого руху. Планують створити систему укріплень, бункерів і інших перешкод на 400 кілометрів, аби тільки не використовували ті помилки, які були тут в українській компанії фортифікаційного будівництва, типу розриви, які просто тупо обходили без мінування. Тут не мінування, вода, хоча і міни теж потрібні. Зокрема, частину з ділянки, от як я вже сказав, затоплять. Це будуть укріплення, укриття і інфраструктура, які відновлять відчуття безпеки і нормальності для людей, які там живуть. Це буде все, зокрема, заліснення, а там, де потрібно, затоплені ділянки. Це пояснення від прем'єр-міністра Туска, але не забуваємо, що є повітря, є ракети, які можуть літати гіпотетично. А те, що Путін намагається, ну, підвищувати ставки, ну, якимись віртуальними речами, як, скажімо, ядерна зброя, ну, до певної міри на сьогоднішній день, то тут поки що на рівні чуток, але якщо це правда, це, по суті, вже безпосередній контакт і конфлікт з країнами НАТО. Ви ж пам'ятаєте, що з приходом в НАТО Фінляндії, по суті, Балтійське море там за невеличкою ділянкою стало, ну, по суті, внутрішнім морем блоку, і росіянам там виходити в море є проблеми, і насправді є там і плани по перевірці цих суден. Ну, росіяни вирішили не мовчати. Це поки що витік в пресу, це теж такий, якби, варіант проба піра, як мені здається. Але є проєкт постанови уряду на порталі правових актів в Російській Федерації. Ну, це надрукувало просто одне з видань, Moscow Times. Ну, на нього звернули уваги. Правда, реакції офіційної немає. Я думаю, що зараз терміново починають вирішувати і дивитися, що там відбувається. Бо Росія сама собі пропонує, ну, по суті, вирішила в односторонньому порядку поміняти межу кордону з Литвою і Фінляндією, причому в Балтійському морі. Це на зазіхання на суверенні там водні простори. Там же теж є регулювання відповідно. Тобто, згідно з документом, який підготувало Міноборони, Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міста Балтійський, Зеленоградськ, це Калінінградська область. Для цього буде змінено географічні координати точок, що визначають положення вихідних ліній, від яких вимірюється ширина територіального моря Росії. Діючі географічні координати встановлені ще в 85-му році, це ухвала була Ради міністрів СРСР. Типу, Міноборони зараз Росії каже, що не повною мірою відповідає сучасній географічній обстановці. Тобто точки були зафіксовані за морським навігаційними картами старого дрібного масштабу, які в свою чергу засновані на роботах середини 20-го століття, а це не дозволяє визначити зовнішній кордон внутрішніх морських вод Росії. Це при тому, що вже всі з цим погодилися, ООН з цим погодилися, і знову Росія пхає тепер на воді. В результаті змін буде встановлено відсутня раніше система прямих вихідних ліній, значить, в морі. Ну, я так скорочую ці всі розумні терміни, але виглядає так, що постанова Ради міністрів СРСР 40-річної давнини, яка регулює межі на Балтиці Міноборони, пропонує частково визнати нечинною. Це одностороння нечинність. Документ про перегляд кордону, давайте так його називати, який поки що офіційно, як я вже кажу, не коментують ні Фінляндія, ні Литва, це їх стосується насамперед, був, ну, опублікований так одночасно фактично з початком навчання з застосуванням тактичної ядерної зброї. Типу, це наші кордони, да, завтра ж, я думаю, може і Фінляндію вони проголосять свої території, там скажуть, що ми поставили під захист ядерної зброї. Бо коли Путін казав, що кордони Росії ніде не закінчуються, Європа що там робила? Сміялася потрохи? Ну, дивіться.
Так, ситуація ще ж по тому, що відбувається всередині цієї армії. Я вже в першій частині згадував, що є симптоматика хороша для нас. Ну, вона поки що не стала в тому розумінні, щоб прибрати там командирів, які заважають Герасимову там пхати тему. Але от історія з цим Іваном Поповим, колишнім командувачем 58-ї армії Збройних сил Російської Федерації, ну, вона достатньо показова, тому що йому пришили шахрайство. Зараз важко мені сказати, ну це одна в них якби лінія, всі вони там шахраї, крахобори і хабарники, це однозначно. А взяли цього і порушили навіть кримінальну справу, при тому, що всі військові в шоці, навіть ті, які зараз депутати Держдуми, там Картополов, там ще якісь, вони всі командували, до речі, цією 58-ю армією, точно знають цього Попова. Але слідство вважає, що Попову спільниками продавали отриманий в рамках ГУМ допомоги метал, призначений для будівництва інженерних споруд 58-ї армії. Я не захищаю, звичайно, цього Попова, але я ж кажу, симптоматика просто і того, який варіант помсти є на сьогоднішній день від Герасимова. Це от він займається Шойгу конкретно зараз, його оточенням, і займається цим от таким, як Попов, який разом із Тіплінським розказували, що вони там нікчемні і вимагали прибирання з посад, зокрема Шойгу, ну і опосередковано Герасимова. Так от, серед поплічників цього Попова місцевий там кубанський бізнесмен, офіцери, якісь ППО, 100, ну, мільйон баксів вони, якби така усередина цифра, вони мільйон баксів заробили, типу слідство каже, на 2 місяці в СІЗО, відсоронили від командування цієї армії, щоправда, в липні 23-го року, і військовий пояснив, що був усунений за правду. За його словами, йому треба було б або змалодушнювати і сказати старшому начальству те, що вони хотіли почути, або називати речі своїми іменами і доповісти про проблеми. Що він зробив тепер за ґратами, як його там якісь соратники кажуть, що ми знаємо, що в нього хороше життя, хороше здоров'я, і він не хоче там вчиняти акти самогубства. Але в СІЗО цього не виключають. От така от ситуація. Так що, знову ж таки, на грошах вони їх ловлять. І ще раз я підтверджую свої відчутті. Я перепрошую, що так кажу, але прихід нового міністра оборони – це якраз не про там довгу війну, а це якраз про грошові можливості вести війну в принципі. І він, як спеціаліст якраз по фінансах, і там залучає, до речі, своїх колишніх підлеглих на роботу в Мінобороні, якраз шукають, куди зникають, де ця чорна діра в цьому бюджеті військовому Російської Федерації, яка би дала можливість якби ці гроші все ж таки акумулювати для тих планів, які має на сьогоднішній день Путін. От для чого там все це є. До речі, про гроші і вчорашня хороша інформація про те, що прийнято рішення на основі кредиту 50 мільярдів доларів для України, а той кредит би ну, перестраховували чи гарантувався замороженими російськими грошима. Вже вчора вони там пищали на болотах, наскрали гроші, все. Ще ніхто нічого вам не зробив, але ви ж самі цього хочете. Плюс до всього, пані міністр фінансів США Джанет Йеллен переконуватиме колег із країн G7 вичавити більше допомоги Україні з заморожених російських активів. Це реляція від Washington Post. Життєво важливо і терміново, щоб ми спільно знайшли шлях до розблокування використання російських суверенних активів і мобілізованих в наших юрисдикціях на користь України. Це вона мала візит до Німеччини, якраз в той момент, коли Анна-Лена Бербок була в Києві. І от за інформацією Washington Post, на саміті сімки в червні Сполучені Штати будуть просувати варіант надання Україні десятків мільярдів доларів кредиту під гарантії доходів від заморожених російських активів. Ну, є, я ж кажу, 50, можливо, ще щось буде. Хоча до цього плану все ще залишається там суто технічні питання. Але ця ідея подається як спосіб швидше забезпечити середньострокове фінансування України. Що буде ну, з цими заарештованими активами росіян? Ну, в принципі, дійсно буде вирішуватися в Італії на саміті G7 якраз в червні. Ну і ще такий момент по Німеччині, вже оскільки ми тут із пані міністром фінансів штатів і так, щоб 2 рази не вставати. Штати поки що обережно, але натякнули Німеччині на те, що це до всіх, хто є там в середовищі чи в спільноті німецьких банків, на відключення німецьких банків від долара. І за порушення санкцій проти Росії. Причому, що попередження виглядає так, ну, в контексті можливого запровадження вторинних санкцій аж до закриття доступу до американської фінансової системи за порушення обмежувальних заходів проти Росії. І от як Reuters повідомляє таку заяву Джанет Йеллен якраз на зустрічі з банкірами у Франкфурті на Майні, це столиця фінансова,
ну, щонайменше Німеччини. І Росія продовжує закуповувати чутливі товари і розширювати потужності для їх виробництва всередині країни, а оплачує цю всю тему через іноземні банки. Ми знаємо, що вони працюють в Росії, хоча і обструкція останніх часів, я минулого тижня доповідав, там є заарештовані кошти в німецьких двох і в одному цьому італійському банку. Причому такий в районі мільярда. Це Путін так на упередження б'є. Ну і цим не переляки, бо вийти насправді з російського ринку, ну так, як вони пояснюють, дуже складно. В тому розумінні, що там бере в заставу Путін, по суті, всю налічку, яка є в цих банках. Ну, там люди ж приносять на депозити, якісь там кладуть гроші. І от вони цю тему не дають вивести. І в цьому є проблема. До речі, санкції ще й по Китаю. Я вже теж доповідав за інформацією від наших військових, що Китай постачає ці, ну, щонайменше там історії по безпілотникам. А я вже мовчу от за заяву пана Блінкіна, 70% імпортованого Росією машинного обладнання і 90% мікроелектроніки приходить до Росії з Китаю. І в результаті ми бачимо, що Росія з рекордною швидкістю виробляє танки, артилерійські боєприпаси. Так от, Штати в координації з Європою і Євросоюзом, іншими партнерами, будуть продовжувати запроваджувати санкції проти китайських компаній. Це були слухання в Сенатському комітеті закордонних справ, куди, власне, пана Блінкіна і викликали. Ми не бачили, щоб Китай постачав безпосередньо зброю Росії для використання в Україні, як це робить там Північна Корея і Іран. Але в випадку Китаю він забезпечує найпотужнішу підтримку ОПК Росії. Ми вже запровадили санкції проти більш ніж 100 компаній, які, за нашими даними, причетні до постачання продукції подвійного призначення і іншої продукції, що перебуває під санкції. Ми продовжимо розширювати ці санкції. Побачимо, бо насправді всі якби знервовані. Але ми ж теж про це говорили, я перепрошую, з самого початку війни. Це теж було видно не озброєним оком, а просто в кінці 22-го стало очевидно, що Китай – це основа якби зростання 23-го. Це взагалі Китай просто забрав собі економіку Росії. І таким чином, ну, взагалі багато речей, про які говорили наперед. І, в принципі, ще раз, от активність президента Зеленського по медійному кейсу останніх днів. Ну, от Україні не потрібно нічого нікому доводити про стан демократії. Українці доводять це зараз своїм життям. Факт, факт. Президент Зеленський так сказав, що мої 5 років ще не закінчилися через воєнний стан, вони продовжуються, я не можу оцінювати свою діяльність за цей період, це не дуже етично. Я радий бути президентом такого народу, який прийняв виклики, які йому випали. Мої плани після війни, ну я вже казав, там собаки, родина, але після війни і після перемоги це дійсно різні речі. Путін справді одержимий бажанням нас знищити, і ти не можеш сідати розмовляти з такою людиною і мати справедливий діалог, для чого є зараз саміт миру і опрацювання якраз такої посередницької позиції. Але це для цього однозначно. Путін старіший, в будь-якому випадку він помре. Не можна зараз віддавати свою державу. Потім буде її складно повернути, як ото було в 14-му з Кримом і Донбасом. Не буде світ довго думати про Україну, всіх свої внутрішні виклики. Не всі на Заході такі міцні, як були на початку повномасштабного вторгнення. Бачите, як тенденції міняються. Страх Заходу перед ядерною ескалацією перебільшений. Путін любить своє життя, ми про це вже говорили. Деякі країни прагнуть зберегти торгівельні дипломатичні зв'язки з Росією, всі тримають двері трохи прочиненими. В чому проблема залучення країн НАТО до нашого захисту? Ну, ви будете збивати російські літаки, вбиватимете пілотів? Ні. Ви просто будете збивати залізний мотлох, ракети. Ну, а це вони теж бояться робити. Дайте нам зброю, яку ми можемо використовувати проти росіян на кордонах. Знищення логістичних центрів і літаків на російській території є вирішальним для успіху України. Сподіваємося, що цю ініціативу підтримують на саміті в Швейцарії, так що ми тут ще не ставимо хрест на цій темі. Хоча, бачите, активність обговорення є достатньо високою. Нам потрібні винищувачі F-16, щонайменше 7 систем Patriot. Сподіваємося на позитивне рішення на саміті НАТО в Вашингтоні теж цього літа. Правда, як сказав президент, нам ці засоби треба зараз, а не десь колись влітку. Ну, звичайно. Ми бачили, як російські війська перетинають кордон перед наступом на Харківщині. Вони діють спокійно, розуміючи, що партнери не дозволяють нам бити західною зброєю у відповідь, тому що вони, як ми вчора говорили з вами, да, ми в доміку. Раз, перейшли на той бік кордону, і все, і до побачення. Тепер справді, що про фінансування цих всіх ситуацій. Україна дійсно отримує перші гроші від заморожених активів Росії –
влітку вже, це дані Єврокомісії. Європейська комісія анонсувала, що перша виплата з надприбутків, це по європейській лінії, це ще не Сполучені Штати, і мова не про 50 мільярдів, але в липні прийдуть оці 2,5-3 мільярди євро, це ці засоби, кошти, які з Росактивів отримав Євросоюз, відсотки. Єврокомісія анонсувала, власне, ці терміни. Рішення Ради ЄС, яке розблокувало використання надзвичайних надходжень від активів Російського Центробанку, привітали всі керівники Єврокомісії. Правда, тут швидкість залишається ключовим фактором, і комісія продовжить докладати всіх зусиль, щоб перший платіж був здійснений вже в липні, і не затягувати цю історію. Так само, як і вирішили не затягувати, а розвивати, я до наших внутрішніх ситуацій, теж я бачу, що жваво реагують люди. Застосунок резерв плюс, ну, в хорошому розумінні, рве всю ситуацію, пов'язану з оновленнями даних. І за даними, власне, Міноборони, які є розробниками і основними якби адміністраторами цього застосунку, вже понад 1 мільйон українців на сьогоднішній ранок, от коли я записую це відео, очевидно, що ця цифра буде збільшуватися, зареєструвалися в цій системі. І цей показник, ну реально там десятки, а то вже сотні разів більше, ніж було оновлено через ЦНАПи і ТЦК, там разом узяті. При тому, що і за кордоном почалися оновлювати люди свої дані. Ну, принаймні, я маю точно підтвердження із Канади, от мені написали. Але і Польща вже там кілька тисяч людей, Німеччина, правда, кілька тисяч, не десятків, а кілька тисяч. І Канада там до тисячі людей. Тобто ще з пересторогою люди ставляться до такого формату, але за кордоном це поки що, ну от на загал, окрім цих країн, трохи більше 10 тисяч військовозобов'язаних, адже маркети оці от з можливістю доступу до цього застосунку за кордоном відкрилися пізніше, а серед топ-країн, в яких оновлюються дані, насамперед, як я вже сказав, Польща, Німеччина і Канада. Це, до речі, теж реляція із Міноборони. Ну і розвиток цього застосунку, ну насамперед, що найближче, це онлайн-рекрутинг планують додати в цей застосунок резерв плюс. Тобто військовозобов'язано буде можливість подати заявку на вакансію прямо з телефону. Ще одним з важливих пунктів щодо резерва плюс буде можливість, власне, рухатися в цьому напрямку з от такою високою швидкістю оновлення, тобто запуск онлайн-рекрутингу, щоб можна було дуже швидко здійснити пошук вакансій і захищати свою державу там, де ти найбільш потрібен, з огляду на свої скіли, на свої здатності і здібності. Що ще там буде? Тобто команда робить резерв плюс повноцінним продуктом, який буде супроводжувати військовозобов'язаного весь період, скільки він таким буде вважатися. Наприклад, ми хочемо додати, це от заступник міністра оборони, пані Чорногоренко, каже, ми хочемо додати навчання, яке буде проходити військовозобов'язаний, ми плануємо додати різні бази знань, які допоможуть громадянину готуватися до служби, покращувати обізнаність у військовій справі. Також вона каже, що Міноборони хоче, щоб військовозобов'язаний міг актуалізувати будь-яку інформацію про себе, а не тільки контактні дані. Тобто хочуть зібрати все, що в нього є. Тепер електронна черга. Да, справді, вчора вже по всій території України вона запрацювала для ТЦК СП. Ну, поки що в тестовому режимі. Але Міноборони разом з командуванням сухопутних військ і там підрядниками цієї ситуації запустили сервіс онлайн-запису на прийом до ТЦК і СП для оновлення даних. Ми почули звернення наших громадян, ну, слава Богу, і побачили запит на створення послуги електронної черги. Ми вже додаємо досвід її створення, тому досить оперативно розглянули і застосували цю послугу для ТЦК і СП. І тепер не треба стояти в черзі для виконання свого законного обов'язку. Достатньо записатися онлайн і просто прийти на визначений час. Ну, електронна черга, ще раз кажу, працює у всіх ТЦК і СП країни у тестовому режимі. Тепер момент, пов'язаний з закордоном, друзі, от кожного дня новації, тобто розшифровка. Громадяни України, які були зняті з військового обліку в зв'язку з вибуттям за межі України на термін більше 3 місяців, зобов'язані до 16 червня стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до ТЦК. Я не сумніваюся, що для багатьох ця буде тема непідйомною, і ми будемо бачити, ну, те, що люди будуть робити. Бо сьогодні теж багато інформації, там хтось щось там переводить свої статки на дружину, а хтось навіть і розлучається, тому що кажуть, ну, потім, якщо виконавча служба, то це буде тема, пов'язана там з спільним майном, як варіант. Ну, але чоловіків, яких в свій час зняли з військового обліку через вибуття за кордон на термін більше 3 місяців, буде час до 16 червня, аби особисто приїхати в Україну
прийти до ТЦК і стати на військовий облік. А потім виїхати, будуть люди питати. Такий варіант. Це надається 30 днів з дня набрання чинності постанови Кабінету від 16 травня. Крім того, закордонні дипломатичні установи будуть здійснювати інформування призовників віком від 18 до 25 років, які перебувають на постійному або тимчасовому консульському обліку. І от такий нюанс. Я вже, наскільки можу, настільки прокоментував цю тему. Щодо засуджених, на фронт, це дані від Міністерства юстиції, попросилося вже понад 3 тисячі засуджених. І пані Висоцька, яка є заступником Малюськи, зауважила, що потенціал в 20 тисяч ув'язаних, які можуть бути мобілізованими, є дуже теоретичним. Бо так говорили про ці цифри, а поки що бачите 3 тисячі. Хто не захоче, там хтось засуджений за статтями, які унеможливлюють мобілізацію, хтось не пройде ВЛК там за станом здоров'я. Тож реально можна говорити про якраз 4-5 тисяч на загал. І ті, хто виявив бажання, склали вже відповідні заяви, зараз проходять ВЛК, навіть знайомляться з командирами, відповідно, командири військових частин дають згоду по конкретній людині, і ми передаємо матеріали до суду на умовне там дострокове звільнення. Так от каже заступник міністра юстиції. І, друзі, тепер те, як це позначається на наших сусідів, я не знаю, там хтось каже, самі винні. Але, знаєте, це як бумеранг. Все, що ти робиш, там, обструкціями, можливо, ще якимись речами. А зараз така ситуація, що, на жаль, напевно, але для деякого і на щастя є вибір. От, зокрема, в Польщі бракує працівників для сезонної роботи. І що раніше там вже до війни говорили, оці там суниці поїхали там збирати, там, не знаю, там ще щось там збирають огірки, помідори. То тепер проблема у поляків, вони ж жовтожилетники, вони ж на кордоні більше стоять, ніж пораються на своїх городах. Хоча ще раз скажу відомий факт, що для світової преси не секрет, я не сумніваюся, що для світового політикуму не секрет, що схематоз є в Польщі, пов'язаний з фермерами, з їх типу роботою, а найголовніше способу заробітку – це дотації від Євросоюзу. Тобто він може нічого не робити, а гроші йому капає, тому він не може собі дозволити сидіти на кордоні, чи сидів там на кордоні. Але а хто працював? Хай там вон українці приїжджають, там стоять там навколишки, рабчиками, там лазять з цими полуницями, трускавками, збирають. Все, закінчилася ця тема. Насправді в Польщі бракує працівників не тільки на сільському господарському напрямі, але й в готельній індустрії. Одна з причин дефіциту кадрів – це відтік українців до інших країн. В польських готелях, наприклад, важко знайти персонал навіть на зарплату в 1400 євро. Для них це висока зарплата чи ні? Напишіть в коментарях. Причиною дефіциту є демографічна ситуація в Польщі. Раніше, як я кажу, ситуацію рятували українці. Тепер експерти відзначають помітний відтік працівників зі сфери послуг. Це пов'язано зі зниженням інтересу українських громадян до роботи в Польщі. Вони їдуть за кращими зарплатами там Німеччина, Скандинавія, Канада. Так, як поляки свого часу зробили. І от там місцеві інституції, пов'язані з набранням персоналу, кажуть, що зарплата в 1400 євро для поляків – це гарний рівень, але в Німеччині чи Нідерландах мінімалка починається з 1500 євро, і можна, в принципі, якщо з головою, заробити набагато більше. Факт. І ми бачимо, як українські мережі розвиваються в Польщі. Цей варіант. А те, що люди якби руками робили, дійсно, що їм там горбатитися за 3 рублі, і ще й там весь час розказують, що ти якийсь не такий, і щось ти там не так робиш. Ми ж ці приклади знаємо, при всій повазі там до поляків, які точно отримали всі свої відшкодування за все, що вони для нас зробили. В матеріальному плані. Це теж не секрет, і давайте тут не розводити якісь там філософствування. Це прямі, нехай будуть цинічні, але це практичні речі, і це не треба замовчувати. А що вони мали робити? Не відкрити нам кордони? Це, друзі, вони ж в Євросоюзі. Євросоюз прийняв рішення, грають в команді. І слава Богу, ми дійсно всім вдячні. Але за це вже відшкодовано грошима і внутрішнім валовим продуктом. Хіба ні? Абсолютно так. Друзі, ще хочу подякувати. Все ж таки дотягнули тему, пов'язану з автівками, які в Лондоні збирали. Можливо, хтось пам'ятає, там на початку ще року говорили, що там є програма утилізації автівок з там високим рівнем викидів в Лондоні. Міський голова Лондона, мер Лондона сказав, давайте ми ці всі автівки передамо в Україну туди на лінію фронту, чим вони тут ми будемо утилізувати і витрачати гроші, нам дешевше їх докинути до кордону з Україною, де українці їх заберуть. Так вже передано 20 автівок, а ще сотня, половина вже є, половина ще доїжджає.
І, по суті, британська ця от допомога, яка працює за цією схемою, повідомила, що ще 13 автомобілів перебувають в дорозі до України, їх будуть використовувати для транспортування поранених з поля бою до лікарень і для гуманітарних цілей. Вони їздять, вони просто цей викид, там, вихлоп не такий, як треба, але вони їздять. І, в принципі, якби мер Лондона Садік Хан ще в серпні 23-го року сказав, що ця от зона по збиранню подібних автівок тепер охоплює всю столицю, що робить її найбільшою в світі зоною стягнення плати за забруднення навколишнього середовища. Люди, які їздять в цій зоні на автомобілі, що не відповідає мінімальним стандартам викидів, мають платити, увага, 12,5 фунтів на день. Не на місяць, не на тиждень, на день. Тобто, порахуйте ці гроші. Це якби це дуже треба любити старі машини. А утилізувати ці машини коштує ще грошей. Так може, якби наш там віддати їх якраз сюди на оборону. Так, друзі, в контексті економії світла, ну, в принципі, це не те рекомендація, але така натхненна рекомендація. І, можливо, це якось вплине на ваші плани, особливо там, де в родинах є студенти. Міністерство освіти і науки України рекомендує вишам і коледжам розпочати новий навчальний рік в серпні і вчитися по суботах. Це якраз зважаючи на ситуацію в енергосистемі, і вона не закінчиться влітку, як ми бачимо з вами, вона буде продовжена і далі. На жаль, але за можливості пропонується розпочати наступний навчальний рік. Це не школи, друзі, це якраз виші і коледжі. Але розпочати навчальний рік десь на початку серпня. Правда, це не стосується студентів перших курсів, звичайно, там ще вступні операції, але ті, хто вже другі курси далі, то от пропонується використовувати суботні дні як робочі в теплі місяці року і за потреби продовжувати освітній процес до кінця липня 25-го року, крім теж випускних курсів. А з середини листопада 24-го року до середини березня 25-го планувати проведення от залікових замінаційної сесії, практичної підготовки, курсові, кваліфікаційні, а можливо десь канікули, якщо потрібно продовжити заняття в дистанційному форматі. В тилових регіонах забезпечити навчання треба переважно в очному варіанті, а в прифронтових і прикордонних освітній процес можна здійснювати в укриттях, але він не повинен переходити на заочне навчання. Бо ще раз, стосовно світла, друзі, ми маємо готуватися, ну так, принаймні, НЕК «Укренерго», і Володимир Кудрицький, голова правління, каже, готуватися до того, що графіки відключення світла будуть застосовуватися не лише влітку, але й взимку, адже в холодну пору году споживання електрики в нас зросте. Можу сказати, що нас очікує непроста зима. Ця зима може бути непростою, тому що природньо взимку споживання зростає, навіть з урахуванням тих планів з відновлення генерації, які на сьогоднішній день існують, досить вирогідно, що повністю виключити вирогідність планових відключень не вдасться. Ну, тут ще й обставини, пов'язані з російськими ударами, а те, що вони будуть, ми теж з вами, на жаль, не сумніваємося. Наскільки зможуть захистити нові засоби, які теж, я не сумніваюся, будуть нам поставлені, в який термін, з якою щільністю, але все одно. Краще готуватися до гіршого, да, а потім отримати і сказати, ну молодці, ну наші герої, дякуємо нашим партнерам. От дуже би хотів саме так сказати вже по факту входження, наприклад, в зиму. А там до зими залишається вже, що вже весна закінчується, правда? Не встигли ми з вами обернутися. Отже, дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Кламчук. Так розпочинається у нас день, який, в свою чергу, називається «Середа» і 22 травня. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричною, будь ласка, українською вподобайкою, все як має бути, з коментарями, можливо, і пропосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Щиро дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі, спасибі всім, хто кавусою пригощає. В описі до цього відео є всі необхідні опції і посилання. Спасибі, друзі, але не забуваємо, що кожен з нас, на загал, кожен як вміє, як знає, як може, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими захисниками, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласочка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!